Джамала обратилась за помощью к крымским татарам и туркам Европы. Победительница украинского отборочного тура, участница международного песенного конкурса «Евровидение-2016» попросила поддержать Украину. Джамала победила в голосовании национального отбора на Евровидение-2016 с песней «1944». 10 и 12 мая в Стокгольме пройдут отборочные туры, а 14 мая – финал песенного конкурса. Салям алейкум, мерхабалар. Мене звуть Джамала. Я представляю Україну в цьому році на пісенному конкурсі Євробачення-2016 у Стокгольмі. Шановні представники кримськотатарської та турецької діаспори у Європі, Германії, Голландії, Румунії, Болгарії. Мені дуже приємно, що я можу звернутися до вас і розказати про свою історію, яка сталася у 1944 році з кримськотатарським народом. Я думаю, що ця тема дуже близька усім тюркським народам. Тому я дуже розраховую на вашу підтримку і розуміння. І, звичайно, активне голосування під час фіналу у Стокгольмі. З любов'ю, ваша Джамала. Çok sağ olun.